повідомити про дві події, які вже відбулися сьогодні зранку. Ну, по-перше, о 10-й годині відбулося засідання, пленарне засідання сесії міської ради. Все-таки з третього разу вдалося зібрати 31 депутат. І я дуже сьогодні вдячний всім тим, хто прийшли, депутати міської ради, на сесійне засідання, тому що це дало можливість прийняти зміни до бюджету нашого міста в частині зарахування коштів із подальшою виплатою. Це для матерів, як компенсація, яку вони повинні отримувати для утримання дітей маленьких. І друге – це організаційне забезпечення виборів 25 жовтня. Це кошти, які віддані з державного бюджету на місця. І вони після рішення сесії будуть передані по призначенню для організаційного забезпечення проведення виборів. Друге – це засідання виконавчого комітету позачергове. Чому ми зібралися? Тому що було прийнято рішення по початку опалювального сезону по місту Біла Церква. Як буде починатися опалювальний сезон? Опалювальний сезон цьому році розпочнеться буквально з сьогоднішнього дня, з 8 жовтня 2015 року. З четверга, тобто з 8 жовтня, теплоносії починають подаватися в лікарняні заклади, особливо дитячі лікарняні заклади в першу чергу, тому що завжди там був пріоритет. Мається на увазі це пологовий будинок, мається на увазі дитячі будинки, дитяча лікарня, дитяча поліклініка і поступово всі лікарняні заклади. Другий етап – це з завтрашнього дня подача теплоносія по дитячих садочках. По дитячих садочках теплоносій буде подаватися за заявками керівників цих закладів. Так було кожен рік і так буде в цьому році. І третій етап – житловий фонд. Житловий фонд буде поданий теплоносій відповідно постанови Кабінету міністрів, яка вже багато років діє. Це тоді, коли середньодобова температура буде 8 градусів або нижче. Ті прогнози, які ми дивимося, я думаю, як і всі мешканці нашого міста по інтернету, ми бачимо, що пониження температури на найближчі дні буде. І по оцих нормативах ми зможемо подавати теплоносій, починаючи з неділі. Ну, я не думаю, що в неділю уже масово по місту Біла Церква це все розпочнеться. От, тому що можливі пориви, це вихідний день, тому ми плануємо з понеділка розпочати по всьому місту подачу теплоносія по всьому житловому фонду по місту Біла Церква. Такі найближчі плани, і на чому я хотів би сьогодні зупинитися і познайомити жителів нашого міста.